І зараз до нашого ефіру долучається Олександра Зархіна, заступниця міністра інфраструктури України. Я вітаю вас, пані Олександро. Отже, щойно ми подивилися сюжет про відновлення інфраструктури Карабаху в Азербайджані. Масштаб руйнувань української інфраструктури просто величезний. Лише зруйнованих або пошкоджених мостів у нас понад 300. Розкажіть, які пріоритети міністерства, що ви відновлюєте у першу чергу? Чи буде враховуватися, до речі, досвід того ж таки Азербайджану? Уважно теж подивилися. Сюжет дуже цікаво. Єдина обмовка. Там припинені бойові дії. Насправді це така, знаєте, умова, яка у нас першою є при будь-якому нашому плануванні. Зараз ми умовно розділили всю територію країни на три зони, яка має різні рівні ризиків. І саме через це ми виходимо у пріоритизації перш за все. Але в тому числі ми говоримо про дві фази насправді. Перша фаза – це виживання. Ми розуміємо, що поки ми не можемо відновити транспортне сполучення між нашими містами і містечками, ми насправді не можемо там попереджати всі гуманітарні кризи, які можливі в цих регіонах, навіть якщо вони звільнені. Тому цим ми займаємося в першу чергу, і вже з того моменту, як були звільнені території, які тимчасово окупували росіяни, ми відновили 46 автомобільних переправ. Тобто це не те, що ми прям відбудували повністю мости, бо це більше часу займає. Але ми створили тимчасове рішення для того, щоб автотранспорту був нормальний. І також 14 ми шляхопроводів та мостів на залізниці відновили. Тобто оці речі, вони першочергові, ми робимо їх одразу, тому що це просто про життєдіяльність наших і міст, і всієї економіки, і взагалі нормального забезпечення людей всім потрібним. Якщо ж говорити про більш такі стратегічні речі, там, якщо по мостам, то 4 великих на міжнародних дорогах зараз відновлюються. Це більш такі істотні проекти, більше інвестиції. Ми розуміємо, що вони нам необхідні, тому що це транспортні коридори, які в тому числі потрібні і для забезпечення армії, і для того, що ми працюємо на експорті саме аграрної української продукції. Тому що зрозуміло, що куди заблоковані порти, ми маємо потребу хоча б використовувати всі ці наземні коридори, які у нас є. Це основний наш фокус. Для того, щоб ще розумніше до цього підходимо, ми працюємо зі Світовим банком, з Київською школою економіки, вивчаємо все, ми збираємо всю інформацію і далі вже аналізуємо, намагаємося побудувати таку, знаєте, довгострокову модель відновлення. Я, до речі, про цифри хотів поговорити, про гроші, збитки від руйнувань попередньо оцінюють десь близько 100 мільярдів доларів. Де можна взяти такі величезні гроші на відновлення в умовах, коли майже весь бюджет країни йде на оборону, на соцвиплати? Ви абсолютно праві. Наш бюджет дійсно все, що є, в тому числі те, що ми отримуємо від наших міжнародних партнерів, тому що, як ви знаєте, там щомісячний дефіцит, він теж сягає мільярдів гривень, і тому ми розуміємо всі, чому перш за все оборона та соціальні виплати. Те, що зараз робиться це тимчасово, воно насправді робиться дуже-дуже мінімальними ресурсами, і тому це можемо робити за бюджетні кошти. Якщо ж ми говоримо про таку повноцінну відбудову без підтримки наших партнерів, це неможливо на цей момент. Але ми також постійно говоримо про те, що Росія заплатить, і, звісно, вже напрацьовані юридичні механізми, як це правильно зробити, як оці арештовані активи росіян, як оце все майно, яке там підпало під санкції і так далі, як його вже використовувати і спрямовувати на інфраструктурні проекти. І тут, насправді, тут нашому міністерству дуже допомагає Міністерство фінансів, і я сподіваюся, що в найближчим часом ми зможемо ці кошти теж залучити. Ви зараз згадали про підтримку партнерів. Конференція в Лугано показала, що багато країн готові долучитися до відбудови України. Але чи можемо ми гарантувати прозорість розподілення цих коштів? І чи йде робота над якимись антикорупційними механізмами? Насправді, ми одні з чемпіонів по прозорості, і навіть якщо порівняти те, яким чином у нас відбуваються ці всі процеси в країні, то ми навіть краще на багатьох там західних партнерів в тому числі. Тому у нас є на основі чого будувати ще кращі інструменти. Зараз, наприклад, там наше міністерство працює з коаліцією громадських організацій, яка називається Rise Ukraine. Ми з ними зараз напрацьовуємо, яким самим чином буде позиція громадськості, де буде позиція міжнародних партнерів, а саме головне, ми це вписуємо в певні цифрові рішення. Тому що коли ми говоримо в цілому про корупцію, то це, перш за все, про неефективність існуючих там державних якихось інститутів. І ми маємо зробити ці інститути ефективними, і тоді, насправді, сама корупція має бути знищена. І ось ми вже
дороблюємо реєстр пошкодженої інфраструктури. Це саме там робота міністерства нашого. До кінця місяця ми його презентуємо. І це така початкова точка. Далі в на основі реєстру ми розробляємо систему, в рамках якої у кожного донора буде свій кабінет, де він зможе відслідковувати фінансування, стан робіт, звіт незалежного технічного нагляду. Тобто всі ці речі ми абсолютно відкриті. Єдине, що через безпекові моменти деяка інформація буде дійсно просто за входом, ну тому що це там донор або партнер, або той, хто приймає рішення. Тому що ну, окупантам, звісно, їм цікаво все, що ми там де відбудовуємо, і вони теж, на жаль, можуть планувати свої бойові дії, використовуючи цю інформацію. Ну, тут співпраця, мабуть, буде більше не з Міністерством фінансів, а з Міністерством цифрової трансформації, наприклад, так? Я розумію. 100%? Так, 100%. Ні, ну там, насправді, це великою такою урядовою командою працюємо над цим. І, тобто, тут як важливо? Тут важливо, знаєте, щоб ми ніхто не дублював ніяку роботу, і щоб ми максимально могли врахувати все. І тут завжди все починається з того, знаєте, правильний облік. І от цей облік – це те, з чого ми починаємо. Звісно, що є складнощі, звісно, з тим, що є тимчасово не під нашим контролем. Ми розуміємо, що поки ми не маємо доступу, скажімо, до Маріуполя, ми не можемо повністю оцінити усі збитки, які ми зазнали. Тим паче важко рахувати не просто, знаєте, втрати. Там будівництво однієї школи коштує стільки-то там мільйонів гривень, була зруйнована, відновити там приблизно така сама сума. Ми не можемо врахувати саме, знаєте, суміжні втрати. Тому що ми кожного дня втрачаємо як держава, як економіка через те, що заблоковані морські порти, через те, що нема доступу до нормальних послуг медичних, через всі ці речі, це на ці цифри, вони вже просто там в десятки разів навіть більше тих прямих інфраструктурних втрат. Щодо заблокованих портів, до речі, через їх блокаду навантаження на автошляхи зростає, в рази зростає. Чи загрожує це погіршенням якості наших доріг на найближчим часом? У мене є досить цікава аналітика на цю тему. Перш за все, нагадаю, що вже 2 роки тому наша команда почала запроваджувати систему зважування в русі на дорогах. Це, по суті, якби така дуже сучасна система, яка зважує фури прямо в русі. І минулого року там завершився масштаб майже 100 цих майданчиків, і вони надавали онлайн всю інформацію про навантаження. А збройна агресія Російської Федерації призвела до знищення або виходу з ладу 42 цих майданчиків, тобто фактично 50% інформації була втрачена. Але все ж таки те, що ми бачимо, коли ми відновили цю систему, вона знову зараз працює, сповіщає нас там про всі порушення і так далі, то ми бачимо, що навіть кількість порушників зменшилася. Мені хочеться думати, що це тому, що там наші водії стали більш свідомими і так далі, але, можливо, є менш весела причина і пов'язана це з тим, що, перш за все, тимчасово окуповані там деякі важливі південні регіони, де, власне, було максимум навантажень і порушень. Але в цілому ми розуміємо, що цей процес він зрозуміло державі. Ми розуміємо, що, звісно, тут можуть бути певні зловживання, але співпраця якраз таки з Національною поліцією і Укртрансбезпека, я бачу, що контроль відбувається і, ну, якби, порушників не залишається вибору. І в нас ще хвилина ефіру залишається. Я не можу не спитати, а по часу, як ви розраховуєте, скільки може піти у нас на відновлення? Це місяці, роки, які терміни? Якщо ми говоримо про весь пласт зруйнованого і уявимо, що у нас є 100% фінансування на всі проекти, то, звісно, можна за 2 роки основні речі відновити. Ну, ті, які не потребують, скажімо, там, знаєте, довгого проєктування або там такі дуже складні мостові споруди і так далі. Основні такі об'єкти, це можна за 2 роки все оновити. Але, повторюся, фінансування належне, стабільне. Коли у нас це буде можливо, коли це будуть надані там потрібні там, знаєте, безпекові гарантії, то, звісно, тоді ми можемо краще планувати. Але що дуже важливо там для всієї нашої держави, ми не зупиняємося. Тобто ми розуміємо, що ми маємо перемагати, в тому числі в такому, знаєте, мирному спротиві, в тому числі тим, що ми просто стверджуємо своє життя, стверджуємо нашу економіку і не даємо зупинитися жодній зі сфер життєдіяльності України. У нас працюють банки, у нас працюють всі інтернет, телекомунікації, ми повністю життєдіяльна держава. Маючи такі тиски, таку, знаєте, атаку з усіх боків, то насправді мало хто з країн, навіть наших сусідніх, міг би так само добре триматися, як це робимо ми. Пані Олександра, я вам дякую за ці дуже інформативні і дуже зрозумілі, що головне, пояснення. Я нагадаю глядачам, це була Олександра Азархіна, заступниця міністра інфраструктури України.